А що ти хочеш на день народження? Хочу Магарич. Магарич, відключаємо стоп-контроль. Магарич, гумор, стилі до мажор. Магарич, танці, пісні, сміх і гріх. Спеку, холод, дощ, сніг. Наше шоу для усіх. Гумористичний проект «Студія Магарич» святкує 10-річчя творчої діяльності. Ого, як би не пропустити таку подію. 9 грудня, 19.00, Палац культури залізничників «Рокс». А де придбати квитки? Gastroli.ua та Casa.in.ua. Студія Магарич збирає друзів.